Привіт, Україно! Сьогодні такий невеличкий анонс буде по ремонту наших гідроциліндрів. В частності, це два підйому жатки, підйому наклонки зі Славутича і один з 2ПТС-4. Детальніше. Відправляти будемо в МІЗ. Посилання я в описі заставлю. Це відео вийде вже по готовності циліндрів і по візуальному їхньому огляду після ремонту. Значить, до ремонту у нас по циліндрам підйому жатки Славутича. Оце самий, по-моєму, побитий, самий поганий. Ось таке має, бачите. Ну, ми як комбайна ще купували, вже такий стан був. Тому довго ремкомплекти тут не ходять. Буквально коли два рази в сезон міняли. Задовбалися міняти, вирішили здати на реставрацію в МІЗ. У них є і обмінний фонд, наскільки я так зрозумів. Можете свої відправити циліндри по марці, вони вам дадуть свої відремонтовані. Але так як у нас на Славутич і на 2ПТС-4 це взагалі з ПТС з мажари так званої, тому ми вирішили здати свої. І через деякий час отримати свої ж з ремонту. Ось такий стан по цим циліндрам. А тут є оце на кшталт ось таких шрамів має ось цей циліндр. Ну, я не скажу, що він там прям повністю отак весь побитий, але отакі справи, тому що не можемо витягнути шток. Та не на, ю, та не парся. Ну, загальний його вигляд, бачите, якби весь в маслі, масло тут витікає буквально саме, отам через верхні ті ущільнюючі кільця. Тому ми, власне, цей циліндр і будемо теж відправляти. Ну, почистимо, звичайно ж, почистимо, там в поліетилен загорнемо, щоб ніде ж не протекло, не мастило, нічого, це ясна справа. Відпиляли прямо разом з шаром, бо там у нас знизу воно заварено, ну, коротше, площадку прийшлось зірвати з місця, ось бачите, то ж там шар був і сам цей циліндр. А площадка була ота, там. Ну, коротше, підремонтуємо, підлічимо. Побачили, до речі, що вона вже була відірвана з однієї сторони. Тому, якби, нормально це все діло. Отримали ми циліндри з ремонту від МІЗ. Ну, що можу сказати, враження візуально тільки приємні. Тобто, робота робилася порівняно з відео, яке ми знімали зразу до ремонту, щоб для себе, для вас показати результат до і після. Робота робилася безперечно. По грошам, що нам вийшло, і, ну, можете так взяти на озброєння, не взяти, але остаточна ціна все ж таки залежить від саме вашого випадку, тому що різний знос, там різні удари і все інше. Значить, за підйом жатки у нас вийшло 1300 гривень за один. І за циліндр підйому кузова ПТС, у нас це виходить, він получився ПТС-6 у нас циліндр там стоїть. Ну, ми самі його туди ліпили, не суть то важливо. У нас там більш капітальніший ремонт був, тобто кришка була погана, нижня. Хлопці замінили 100 гривень, шар новий дали, теж покажу, класний, там зі штопорним кільцем, ну, тобто по-людськи, як повинно бути, 150 гривень. І 1900 за сам ремонт. Ці суми більш-менш усереднені, скажімо так, може бути трошки більше, може бути трошки менше, знову ж таки залежить від вашого випадку. Ми чекали свої циліндри, скільки, ну, грубо кажучи, днів 15, ну, пару тижнів. Це тільки викликано тим, що ми замовили, щоб саме наші циліндри відремонтували і саме наші нам і повернули. Тому що у нас що на прицепі там хімія, тобто головняка, щоб не було зі встановленням потім. І тут Славутича, вони не наче як на доні, але ми не ризикнули все ж таки щось там міняти. Вирішили, сказали хлопцям, домовилися, що хай ми почекаємо, час є. Краще отримаємо свої. А так, взагалі, у них вони проводять оцінку, якщо ви їм відправляєте свої циліндри. Оцінку проводять, ви узгоджуєте ціну, і вони вам за день-два відправляють аналогічні, відремонтовані, в доброму стані, в ідеальному стані, так би мовити.
Тому варіантів безліч. Я контакти міс залишу, як завжди, в описі разом з телефоном і з сайтом на їхні запчастини. Вони ж ремонтом і запчастинами займаються. І також хочу прорекомендувати вам їхню групу в Вайбері, яка зветься Агрофорум Міс. Там чимало вже учасників, однодумці там і по запчастинам питають, і по іншим питанням, якби все, що стосується сільського господарства. В даному випадку, поки я розказую, Юра встановлює циліндри на місце. Масло, ясна справа, ми зараз не будемо прокачувати, нічого, заводи там, комбайна і все інше. Встановлюємо їх на місця, а весною, як комбайна будемо виганяти, то все там трошки, наверное, задвинуть надо, Юр. Ні, квадрат упирати. На зуб не попав. А, на квадрат. Тому покачаємо їх після і пару слів замовимо вже, як масліцов не піде, замовимо по сезону за якість ремонту. Але по візуалізації, ось дивіться, хлопці, пам'ятаєте першу частину, що ви ж дивилися от зараз? Ну просто класно, от воно красивеньке, хромоване, блищить. Нема ніде, от я витяг, я не скажу прямо, який циліндр у нас був убитіший за другий, не суть то важливо. Але робота робилася, видно, що шліфувалося, тому що відмінність є 100%. Тому, ну і зовнішнє фарбування теж після ремонту хлопці провели. Все по-людськи, все нормально, все, ясна справа, підходить, тому що циліндри наші, все повернулися, те, що було, те, що давали, тільки відремонтовано. Нормально, якісні ремкомплекти ставляться з поліуретану, якщо я не помиляюся. Тому буде діло, я думаю, буде діло. Зараз ми це все діло довстановлюємо вже вдвох за кадром і покажемо найцікавіше. Там ще відео-вставочку, зараз я вставлю, мені хлопці з Мізу показували, скидували через Viber відео, який стан у нас був з циліндром, проблеми, точніше, з 2ПТС-6. Ну просто вони його відновили, просто огонь. Ще прийдемо, штоки витягнемо і ми його в цьому відео протестуємо, там уже буде цікавіше. Костик, значить дивись, це 100 ПТС кришка. Тобто ми розібрали і є підозрення, що якщо ми її поставимо назад, то, то вона буде пропускну, протікати, в общем, грубо говоря. От, тому ми тобі кришку поміняємо, у тебе тут шар, це по всій відомості там самодільна ваша конструкція. Ми тобі поставимо хорошу кришку і тут поставимо тобі новий шар і тут зробимо стопорне колечко, щоб ти коли треба мог кольцо зняти, шар зняти і що тобі треба там робити свої сільхозпеределки, ну приварюєш і так далі. Тобто я думаю, що тобі так устроїть, ну скажеш. Тобто. Так, добралися ми тепер до причіпа, зараз покажу більш детально що до чого. Юр, принеси шарик. Я не пам'ятаю, де його припхнув. Не пам'ятаю. Загалом, що можу сказати? Витяг я шток, ну ми зараз його як встановимо, ми гідравлікою потім його прокачаємо, покажемо, що до чого. Який він був, ви бачили. І зараз я покажу вам, який він є. І реально від усієї душі, побачивши цей циліндр тепер, я можу прорекомендувати компанію Міс, як... Та туди положи, положи на пол до нього. Я показую пальчиком. Як компанію, яка нормально займається ремонтом агрегатів, в даному випадку циліндрів, ну і в частності ми експлуатуємо їхній розподільник, їхній насос на МТЗЮКу, там все нормально, тому до сих пір, тому можу з чистою душею прорекомендувати вам цю компанію, тому що в Мелітополі багато фірм, але за Міс я можу, в принципі, майже відповідати, тому що сам маю з ними справу. Що по циліндру? Ну, фарбування, ясне діло, це не останній якби плюс по штоках. Він у нас получив, хлопці, ви дивилися відео, то там був просто жесть. Він у нас декілька разів відпадав у нас кузов, він бився об раму штоками. Ну, це, правда, маленький шток я витягнув, але ми зараз, я ж кажу, встановимо і покажемо більш детально його інші штоки, як вийдуть. Покажемо, обдивимося, що до чого. Він у нас повідавший, я вам кажу. Значить, що у нас виходить? Виходить, що оця кришка хлопці замінили, поставили новеньку, добреньку, щоб тут штопорне кільце було, щоб ми отак от, ну, шарик як поставимо, ось раз, заштопорили по-людськи. Шар ось оцей, що я казав на початку відео, теж вони нам виточили новий, під приварювання.
Він, виходить, все ж ми зараз виставимо, приблизно поставимо. Прихвачу я його, як потрібно буде, ну, пристріляємося. Знімемо, я його заварю, обварю, і буде пісенька, буде клас. Поверху у нас, дай, де, покажи. Зверху тут у нас більш простіше було, от проволока шестерка, ну шар вставляється і проволока шестерка, ну ми тут так і зробимо, так і прихватимо, якби воно тут нормально буде триматися. А внизу буде все по-людськи. Також у нас тут ось площадочки немає, вона відпала. А де вона? Десь лежить. Та тут, по-моєму, десь валяється, ось. Ось ми зараз Юра там почистить, і цю почистимо, зачистимо цю сварку, все підготовимо, встановлюємо, під'єднуємося і вже показуємо результат на заведеному тракторі на піднятті і опусканні даного причепа. Нарешті тут перестане хоч бігти масло. Так, закріпили ми циліндра, все стало нормально, шарик все приварився, все чітко зараз заведемо трактором, ну, пробний такий запуск зробимо. Підйом, хай заводиться. І подивимось на штоки і на все інше. Поки буде підйом, згадав ще одну штучку, в міс ми придбали і ремкомплекти пару штучок на циліндри, на УПС-ку. У нас от заводський циліндр УПС-овський вирвало верхню частину кришку. Ну ми їм не стали в ремонт його віддавати. У нас є зі Славутича аналогічний. Ми самі своїми силами відремонтуємо. Тому якось так. Ну що ж. Оп, підйом пішов. Давай, давай. Давай, давай. Хорошо пішов. Ще. Оп, хватить, наверное, да? Це ж на бок, це менше штоки виходить, да? Ну, в принципі, дивись. Ну, це здоровий, да? Це самий здоровий, він у нас же ж був битий. А ну подивись на бок, можна ще підняти, якщо можна ще підняти трошки. Він же ж... Можна? Давай ще. Ще. Оп. Во. Ну, короче, хлопці, що тут розмовляти, що тут балакати, дивіться. Блищить, відремонтований, все чотенько, да? Дивись. Соплей не вела. Соплей, ну да, ні, ну масла та не буде, Юрій. Його ж відремонтували нормально. А вони під давлінням перевіряють. Да, ось все, диви. Все класненько, все рівненько, все чітко. Ось видно, що це не новий, бач? Ну циліндр ну, це ж не видно, що не поміняли просто, ну, да, а демонтували. Да, оце кромка видно, бачите, ну, шліфовку, да, шліфовку вони зробили, все. Оце ж наш точно циліндр, тому що у нас і зверху, і збоку були вибито, коротше кажучи. Тут я зверху, ось бачите, так, наклав проволоки шестерки, щоб не випав шар. А знизу там по-людськи, оце штопорне кільце, стало все на місце. Ну то таке, показувати, там не суть, то важливо, але пускай. Ось плаваюче положення на ловелі працює нормально. Ну піднімаєш, дурачок, да? А давай довго, ну пустий циліндр. Ну этот, воздух покажеш, жало, на. Ну, що він? Не, воздух, це воздух. А, воздух, мабуть, да? Він воздух. А, пішов. Во. Це воздух. Пісенька. Да? Сім, як родний, да. Ну, а, і циліндр рівненько стоїть, дивись. Ну, відносно кузова. А ну, так, да, глянь вперед-назад. Сіло, так? Да? Так, да, нормально. Нормально, так, да, і вперед нічого. Ну, рівненько стоїть. То масло було відпущено, муфта я зажав. Ну що, все. Від'єдную цю шлангу. Все ж, на цьому будемо прощатися. Дякую ще раз компанії МІЦ за те, що у нас є якісні компанії, які можуть займатися нормальним ремонтом наших агрегатів, в частності от циліндра. Тому що дуже реально багато компаній, які беруть гроші, навіть не менші, ніж МІС, а то й більші, я скажу так. А толку з від того немає. За це все діло ми будемо держати на контролі. Ну, я впевнений, що в принципі воно буде робити, тому що немає ніяких уже візуальних недоліків, які були у нас до цього. Дякую за це все. Дякую за якість роботи, всі посилання в описі, як я і казав, і рекомендую звернути увагу на спільноту МІС в Viber, яку я теж залишу в описі для вас. На цьому все. Роботу зробили. Завершуємо відео. Підписуйтесь на канал. До побачення.